часі працювати. Продовжуються бої на Первомайсько-Алчевському напрямку із встановленням контролю за Маринівським коридором. Тільки за останню добу терористи кілька разів контратакували Савур-Могилу, яку зайняли українські військові. Вони намагаються повернути висоту, з якої постійно обстрілювали сили антитерористичної операції. Натомість українські військові успішно відбувають ці контратаки. В результаті за останню добу знищено понад 100 бойовиків, 10 одиниць бронетехніки та 12 артилерійських установок. За інформацією Державної прикордонної служби, вогневу підтримку терористів під Савур-Могилою здійснювали російські військові з району села Новоолександрівське. Установки «Град» стріляли з позицій, розташованих на території Російської Федерації, з відстані 200-300 метрів від державного кордону. Також протягом останньої доби сили антитерористичної операції, рухаючись у Первомайському напрямку, звільнили населений пункт Степанівка. Українські військові увійшли до Шахтарська і Тореза на Донеччині та Лутугіново на Луганщині. Наразі тривають бої за повне звільнення міста Первомайськ Луганської області та міста Сніжного Донецької області. За останню добу авіація сил антитерористичної операції здійснила 10 вильотів. Артилерія Збройних сил України здійснила 5 масованих вогневих ударів по позиціях терористів, які були розміщені поза населеними пунктами. У результаті знищено значну кількість бойовиків та броньованої техніки, їхні втрати зараз уточнюються. Продовжуються обстріли сил антитерористичної операції з боку території Російської Федерації. Так, за минулу добу були обстріляні позиції українських військових неподалік селища Станиця Луганська, прикордонний пункт пропуску Красна Талівка та позиції на Савур-Могилі. Під Красною Талівкою прикордонні наряди потрапили в зону спрацювання радіокерованого фугасу. Їх обстріляли з мінометів, але вони прийняли бій та знищили позиції терористів. Внаслідок ведення бойових дій протягом доби загинуло 10 військовослужбовців Збройних сил України. Всі поранені, і 55 отримали поранення. Всі вони доставлені в медичні заклади, їм надається необхідна медична допомога. В районі українсько-російського кордону, на околиці російського села Подолгора, за 7 кілометрів від кордону з Сумською областю, розташовано військовий табір. Від залізничної станції Уразова, що навпроти Харківської області, відвантажено 6 БТРів. На аеродромі міста Валуйки Білгородської області, 18 кілометрах від державного кордону, навпроти відділу прикордонної служби Тополі Харківського загону, виявлено базування 29 вертольотів марки К-52 і двох військових літаків. У районі населеного пункту Донецьк та Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області навпроти пункту пропуску із Варина зафіксовано формування колони військової техніки Збройних сил Російської Федерації з 16 КАМАЗів, яка прямувала в бік території України. На трасі М-04 Дон виявлено переміщення тягачів з 10 танками Т-64 та 3 автомобілі «Урал», які рухалися у напрямку кордону Луганської області. Значні угрупування російських військ зосереджені навпроти ділянки Луганського прикордонного загону. На напрямку Шрамко, Російська Федерація, Ульянівське, 25 метрах від кордону, розташовано позиції підрозділу Збройних сил Російської Федерації, там окопалося 8 бронемашин БМД. На напрямку Селезньова, Російська Федерація, Васильівка, 50 метрах від кордону, розташовані взводні групи військовослужбовців Збройних сил, також з бронетехнікою. У районі населеного пункту Новомиколаївка Ростовської області зафіксовано до 20 одиниць російської бронетехніки. В районі населеного пункту Селізньово Російської області зосереджено до 10 одиниць бронетехніки та автомобілі КАМАЗ. В районі населеного пункту Катеринівка Ростовської області зафіксовано значне скупчення бронетехніки та до 40 одиниць установок «Град». За нов'яною інформацією, в населеному пункті Анастасіївка Ростовської області розгорнуто пункт управління. Спостерігається велике скупчення підрозділів Збройних сил Російської Федерації серед броньованої техніки БМП, БТР, БМД, танки, артилерійські системи та системи залпового вогню «Град». Озброєні бойовики викрадають цивільне населення заради викупу, обміну
або використанні як робочої сили, часто піддають полонених тортурам та вбивають. За даними моніторингової місії, з середини квітня терористи на сході України викрали сотні осіб. Серед них 46 журналістів, 112 міліціонерів, 91 солдат, 26 представників ОБСЄ, 22 депутати, члени політичних партій та голови місцевих рад. Доля ще 375 людей залишається невідомою. Водночас Міністерство закордонних справ України заявляє, що Верховний комісар ООН у доповіді уникає наголосу на першопричинах такої ситуації, а саме активізації нелегальної діяльності незаконних озброєних формувань, їх відмові від запропонованого президентом України мирного плану, наданні Росією постійної підтримки терористам шляхом постачання зброї, військової техніки та найманців, продовженні терору щодо мирних жителів, викраденнях та мародерстві, а також зростаючій загрозі безпеці не лише України, а й регіону та світу, як це показала трагедія з літаком малайзійських авіаліній.